Гумор є складовою національного характеру українців, тому я за те, щоб називати їх чмобіками. Знаєте, так якось веселіше і зранку настрій підіймається. А який ваш улюблений мем за цей час? Ой, ви знаєте, їх було просто величезна кількість, да, і вони всі мені подобаються, я їх збираю. Там бавовна, це взагалі я вважаю, що шедевр, знаєте, все, що трапилося з бавовною. І я впевнена, що ще буде дуже багато, але ну справді ти починаєш по-новому розуміти якісь там фрази, які ти завжди вважав анекдотами, да, таким сміхом, а зараз ти розумієш, що це була передача тобі генетичної інформації про твого ворога. Да? І ми там в радянські часи сміялися над фразою «Дякую Боже, що я не москаль», але зараз ти розумієш, що це є правда, ти просто бачив все під іншим кутом зору. Тому я вважаю, що гумор такий, він є ну, таким, знаєте, системою передачі інформації, в тому числі про ворога, в тому числі